дивимось по карті нижче, напрямок, про який ми кожного дня говоримо, намагаються тут наступати росіяни. Було в них просування вже 2 доби поспіль, незначне в районі Новобахмутівки в напрямку Очеретине. Також нижче раніше вони пройшлись в Бердичах і теж вперлись, ви бачите, в усю велику систему водойм, яка закриває їм шлях далі. Це і поблизу Семенівки, така ж сама ситуація внизу поблизу Орлівки. Тому, і навіть якщо говорити про Уманське, то не повністю тут досить вузька ця річка, але вони теж підійшли до цього, як символічно він називається, Уманський ставок. Відповідно, водойми їм теж блокують, тому зі своєї сторони вони теж намагаються лізти з флангів. Хоча після окупації Первомайського в них не було просування напрямку Нетайлового. Наше Невельське далі під контролем української армії. Працюють там наші підрозділи в цьому селищі. І попри втрати, в 47-й бригаді передають, що росіяни там і далі нарощують свої сили. Навіть є один з матеріалів, які вони нещодавно опублікували. Так, це не той матеріал, ми зараз про нього ще поговоримо, тому я ще коротко повернусь до карти, і ми перейдемо до цього відео, тому що це вже все відбувалось на Мар'їнському напрямку, район Мар'їнки. Тут теж є невелика зміна на карті в сірій зоні на підступах до Красногорівки. Росіяни туди підійшли, бачите, південна її частина в сірій зоні, але закріпитись вони там не можуть. Ми вже і вчора говорили, де наші штурмовики закинули там в будівлю з окупантами вибухівку. Працює там і наша авіація. Вони відпрацювали, були матеріали по будинках, куди забігли росіяни. Зрештою, їх там було зачищено. Стало також, окупанти атакують вздовж дамби біля Георгіївки. І ви знаєте, що надважливо їм це Новомихайлівка, яка ось тут по карті нижче. Власне, вона стримує росіян по трасі 0532, вона веде з окупованої Мар'їнки через Побєду до Костянтинівки і по факту підводить аж до Вугледару, куди, до речі, росіяни не сміють і не можуть забігати навіть невеликими групами, до прикладу, як в Красногорівці, тому що там їх одразу зачищають вже наші війська. Такою загалом, я забув таки показати це відео. Це якраз район Красногорівки, який ми щойно дивились, де росіяни намагалися робити механізований штурм. Задіяли вони там більше 7 одиниць техніки. Бачите, знову колоною наступають, попереду танк. Зверху наварені мангали. І, до речі, інколи вони їх таки захищають, це правда. Ви, мабуть, бачили знімки, де називали там російський танк там чи гараж, чи цар мангал, де він повністю взагалі покритий таким гаражем, але частково від деяких FPV-шок росіян це таки захищає, і навіть аналітики говорять про те, що варіант і такі захисні конструкції робити і на наші танки. Ну, ви бачите, що вони в'їхали в цю ж південну частину, по них одразу почала працювати наша артилерія. От, активно працюють. Якщо перемотати назад, то в кінці вже половину цієї колони знищили. От, бачите, вони вже вибивають стіни і відступають. Частині там таки вдалося відійти. Вони від'їхали. Зараз тут в кінці якраз хотів показати момент. Ось стоїть їхня уражена техніка, далі їх добиває наша артилерія, і там декілька коробок такі втекли. Коментують ситуацію на Мар'їнському напрямку теж наші військові, зокрема офіцер Легіону Свободи Сергій Воронов. Він каже, що ворог постійно там теж атакує, проводить штурмові дії. Звичайно, найгарячіше зараз біля Новомихайлівки і Красногорівки. Вони там традиційно лізуть з півдня, як ми щойно говорили. Так само це Курахове, Георгіївка. Георгіївка вже, до речі, вщент знищена росіянами. І південніше це у нас Побєда, Новомихайлівка. Так само це для них
для окупантів ключові точки. І також військові повідомляють, що в них там, в росіян, зібрана якась солянка з підрозділів, там, починаючи від рештки кадрової армії, це мотострілецькі батальйони, так само там є так звані ДНРівські підрозділи, заходили і танкові полки, але в свою чергу росіяни там можуть і проводять ротації, міняють вони, активізують фронт, кидають все далі і далі на штурми. Власне, такою є ситуація на Мар'їнському напрямку станом на зараз. Генеральний штаб там теж передає про велику інтенсивність боїв. В середньому, якщо брати там останні декілька діб, то це від там 23 і до 30 атак кожного дня.